Від самого ранку біля контрольно-перепускного пункту пожвавлення. Журналістів не пускають до Золотого 4 та Катеринівки. На пості бачимо збільшення кількості прикордонників. Відведення військ відбувається тихо. Наші журналісти дізнаються, що по обіді мають прибути дві машини ОБСЄ. Після того, як вони проїздять, розпочинається відведення українських військовиків. КПВВ залишають армійці, військова техніка та авто. На всій ділянці операції об'єднаних сил запроваджено жовтий режим. Вояки та поліція в зоні ООС тепер мають повноваження обшукувати громадян і їхні авто. А ще вилучати їх чи телефони в місцевих, якщо власники не проти, а за потреби заходити до помешкань людей та оглядати їх. А мешканці району проведення операції об'єднаних сил мусять носити документи, що засвідчують особу. Рішення щодо перекриття доріг, виселення людей, заборони пересування правоохоронці можуть ухвалювати на місці без додаткових дозволів. У разі порушення цих норм військовикам і поліціянтам дозволили відкривати вогонь. Причин може бути достатньо, зокрема, от ви ж бачите, в нас і по лінії Державної фіскальної служби, і Нацполіції, і лінії Служби безпеки, і прикордонників. Щодня то зброю затримують, вилучають, то боєприпаси, то працюють диверсійні розвідувальні групи противника, які стріляють по безпілотникам ОБСЄ в населених пунктах, які давно вже не чули пострілів війни. Прикордонники запевняють, місцеві можуть у будь-який час потрапити додому та виїхати за потреби. Для цього треба мати паспорта з відповідною позначкою місця реєстрації. Вони би пускали і на окуповану територію, але ж бойовики проти. На даний момент прикордонники для жителів 5 населених пунктів – це Ясиноваха, Богославське, Горіхове, Золоте, без виключення нумерації, також Катеринівка, здійснюють пропуск місцевих жителів цілодобово. Для пропуску осіб через лінії розмежування ми працюємо щоденно з 7 до 18:30, але наразі бойовики ще блокують пропускні операції зі своєї сторони і з невідомих причин не пропускають осіб, які би виявили бажання туди проїхати. Відведення військ стосуватиметься переважно до жителів Катеринівки. Там у буферній зоні опиниться понад 100 будинків. У них досі живуть люди. Поліціянти запевняють, готові подбати про захист населення від можливих провокацій бойовиків. На даний час в Катеринівці задіяно 2 патрулі. Цього достатньо для цього населеного пункту. В Золотому 4 зараз 4 патрулі. Плюс в Золотому 4 зараз взвод Національної гвардії, який якраз буде працювати зараз патрулювання вночі і ввечері, щоб ми зайшли супротивно. Поки військовики полишають свої позиції, в Луганській облдержадміністрації новий керівник Сергій Гайдай дає перший брифінг, пояснює, чому президент хоче відвести військо. Мета президента – це мир. Але не за рахунок там відступу або відмови від якихось територій. Це головний акцент. Ми ніколи не забуваємо про те, що території тимчасово окуповані. Завтра відведення війська триватиме. Після триденного розведення сторін почнуть розміновувати території біля Катеринівки. Повністю облаштують усі позиції українські військовики до кінця листопада.